Ну і зараз до нашого ефіру долучається Сергій Лабазюк, член Аграрного комітету Верховної Ради України. Пане Сергію, вітаємо вас. Доброго дня. У нас сьогодні головна тема дня. Ми підсумовуємо результати, ну, вірніше, такі проміжні, скажімо, результати «Рамштайну-9». Чи спостерігаєте ви за розвитком подій у Брюсселі? І які у вас є, в принципі, коментарі з цього приводу? Звичайно, я думаю, що вчора спостерігали не тільки політики, не тільки експерти, а кожен громадянин України, тому що для нас надзвичайно важливо, щоб підтримка не тільки продовжувалася, щоб вона зростала, ну і, звичайно, щоб це сприяло завершенню війни шляхом нашої перемоги. А для того, однозначно, нам потрібна підтримка фізична, підтримка озброєнням. І якщо говорити в межах, звичайно, тої інформації, доступу, який ми маємо сьогодні з різних джерел, то в цілому можна констатувати, що «Рамштайн» пройшов досить позитивно для нас. Чому? Тому що, перше, всі 54 країни продовжили діалог в частині нашої підтримки одноголосно. Більшість сьогодні говорить про те, що потрібно прискорювати передачу озброєння і збільшувати його. Притому про наступальну зброю також активно йде мова. І ми чуємо вже не тільки якісь потенційні обіцянки, а реальні дії, коли і що має йти. Я би сказав навіть більше. Вчора ми багато разів почули про те, що літаки поки що нам ще не готові передавати. Але я вам скажу, мені здається, що і з тої інформації, яку в принципі ми можемо десь сьогодні черпати, що так, самих літаків нам ще не передають, але наші пілоти вчаться вже на сучасних європейських літаках пілотувати для того, щоб коли буде змога їх отримати, ми вже були підготовлені. Ну, а я впевнений, що це буде досить швидко. Тому збільшення передачі сьогодні танків, і, до речі, давайте от подивимося, як тенденція змінюється, і це дуже позитивно для нас, що ППО вже починають передавати практично всі країни, і навіть ті, які буквально ще півроку тому категорично говорили, що Україні вони передати такого озброєння не можуть. Отож, в принципі, ми підготовлюємося фізично все більше, і я хочу вірити, що той контрнаступ, який Збройні Сили планували, вони зможуть швидше втілити в життя. Ну, а це буде ще один просто сигнал, поштовх для наших європейських партнерів, для західних партнерів, в тому, що Україна може отримувати допомогу, з якою швидше буде завершена ця страшна війна. Пане Сергію, ми дякуємо за ваш коментар, за те, що долучилися. Це було важливо для нас. Сергій Лабазюк, член Аграрного комітету Верховної Ради України, був з нами.